Уявіть собі, хлопець уже декілька років одружений з дівчиною, проте ще жодного разу не бачив свою тещу, яка от-от має приїхати. Люби, тут така новина. Моя мама прийде до нас. Ой, клас, круто. Я так давно хотів з нею познайомитись. Не прикидайся, я сама не рада. Коротше, в неї там якісь трабли. Мабуть, залишиться жити у нас. А, прямо як ти колись. Це було наше спільне рішення. Ну, мабуть, я запізнився на ті збори, де ми приймали це рішення. Коротше, якщо вона захоче лишитись, ми її відморозимо. Домовились? Домовились. Угу. А тільки чого ти її так не любиш? Бо це моя мачеха, а не мама. А, так тоді взагалі можемо її двері не відчиняти. Оце вона. А, ні. Вам не можна залишитися. Так, я хазяїн цієї квартири, і це моє остаточне рішення. Ви не залишаєтеся. Залишайтеся жити у нас. Женя. Що? Ми ж домовлялись. Ну, просто я не знав, що вона така. Яка? Ну, яка? Така, ніяка, невзрачна. Фу, взагалі. Добрий день. Добрий день. Ти серйозно? Ну, звісно, ну, сама подумай, куди її відпускати? Вже пізно, а район кримінальний. Яке пізно? Третя година дня. Хто її троне? Повір, бажаючих буде багато. А я вам не буду заважати. Ні, ви що, звичайно, ні. А ви точно не рідна мама Ані? Та ні, а що? Просто ви схожі, як дві краплі води. Нічого ми не схожі. Точно, у неї краплі більше. А у вас тут красивіше, ніж я думала. У вас там теж красивіше, ніж я думав. До речі, ви говорили про те, щоб залишитись у вас. Ви наче читаєте мої думки. Добре, що ви мої зараз не читаєте. У мене просто в квартирі ремонт роблять. Чоловік поїхав у відрядження. А я боюся залишатися вдома сама. Я би з задоволенням залишилась у вас. Ми проти. Ми за. Аня, ти що? Ну, ти хочеш, щоб ці ремонтники підглядали за твоєю мамою? Дивилися, як вона спить, як вона прокидається, як вона йде в душ, як у неї падає рушник, як вона нагинається, бере молоко, обливає себе. Ой! Женя? Женя? Женя, що з тобою таке? Вибач, щось замріявся просто. Просто, знаєте, мені дуже прикро, коли сім'я свариться між собою. Вам потрібно помиритися. Обійміться. Обійміться, обійміться. Та хто ж так обіймається? Отак. Відчуйте тепло один одного. О, ну, хорошого потрошки. Так, ви, мабуть, втомилися. Присядьте. Дякую. Чого це вона втомилася? Ну, їй важко нести такий тягар. Я про те, що вона не може знайти спільну мову зі своєю дочкою. Ти що, не розумієш, якщо вона у нас буде жити, я не зможу з тобою нормально сексом займатися. Після того, як її побачу, я теж не зможу з тобою нормально сексом займатися. Так, послухайте. У нас вдома є правило. Ходимо топлес. Дурне правило. Дійсно, дурне правило. Аня, що ти таке придумала? Ходимо голі. Чуєте, а може краще за знайомство коньячку? Женя, ти ж знаєш, я після чарки коньяку засинаю. Знаю, то що, коньячку? Ви знаєте, я не п'ю, бо займаюся спортом. До речі, де у вас можна позайматися йогою? Ніде, у нас нема місця. Можемо плазму викинути. Женя, що значить виконати плазму? А що ми будемо дивитись? Повір, подивитися буде на що. Ну, то, може, давайте ближче познайомимося. Так, слухайте, а як ви познайомилися з батьком Ані? Конкретно, чим він вас зацепив, а? Він мені вірш розповів. Обожнюю поезію. А ви як познайомились? Та, це довга історія. Світало. Край неба палало. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Сусіди! Ви що, здуріли чи що? Затопили мене по самі вінця! Все, я тепер буду жити у вас. Вибіг з дому, в чому було. До речі, це вам.
Бачив, як вона до вас заходила. А ти хто такий? Я ваш сусід знизу. У нас знизу живе бабка. Знизу по вулиці, там третій дім зліва. Ви не в моєму смаку. А я як оливка. Подобатись починаю після декількох років активного прийому. Женя, ти ж чоловік, скажи йому щось. Я, як чоловік, дуже добре тебе розумію. Вижену його! Мене може вигнати тільки ця чарівна дівчина. То пішов звідси. Ну добре, я буду чекати тебе на нашому місці. На якому ще нашому місці? В ліжку у моїй квартирі. Пішов! Мудак. Іра, вибач, я була не права, залишайся у нас. О, сім'я. Женя, я вирішила, Іра лишається у нас. Клас! А ти їдеш в квартиру до Іри жити з будівельниками.